Синус-Ход – сила природи для вільного дихання носом. У нас, знову ж таки, відбувся черговий удар по полігону, де шикувалися росіяни. Пам'ятаємо, що це одна із улюблених російських тем – вкидати дезінформацію, вигадки про те, що нібито вони десь влучили по українському полігону, де збираються українські військові. Росіяни ніколи не можуть надати подібних підтверджень. От остання така вигадка стосувалася міста Селидове, коли розгорталися бої за Авдіївку. Однак той вкид, та інформація, яку росіяни поширювали по своїх телеграм-каналах, виявилася дезінформацією. Насправді виявилася фейком, вигадкою. А от за останні декілька днів, позавчора і вчора, ми маємо два підтверджені факти ударів, і то дуже успішних, по полігонах на окупованих територіях України, де якраз росіяни відпрацьовували свої маневри і збиралися у великій кількості. Вчора з'явилися вже відео із Херсонщини. Йде мова про населений пункт саме на лівому березі, неподалік Олешківських пісків. Це село Подокалинівка. І от якраз там, ми бачимо, збираються в великій кількості десятками окупанти для того, аби провести якісь тренування, шикування. І по них згодом прилетіло із української артилерії. Ці дані, власне, ці кадри опублікували і автори проекту Deep State, і багато вже українських телеграм-каналів. Відповідно, маємо чітко підтвердження відеофіксації того, яких втрат завдано було росіянам. Зараз ми показали якраз, цензурну версію цього епізоду, коли росіяни зібралися на шикування, а потім по них вже відбувся удар. Якщо ми поглянемо на карту Deep State, то село Подокалинівка, побачимо, що воно розташоване на лівому березі неподалік Олешківських пісків, взагалі Олешківського району. І от загалом це буде дистанція напряму від правого берега приблизно становити 30 кілометрів, скажімо так. Ймовірно, удару було завдано із більшої відстані. Хаймерси можуть сягати цілей і набагато далі. І в цьому випадку бачимо, що 30 кілометрів окупантів не врятували. Якщо вони вважали, що це безпечна відстань для того, аби проводити якісь свої шикування чи навчання, то ця надія, це сподівання не виправдалося і вдалося точного удару, разючого завдати по великій кількості окупантів уже на Херсонщині. Ясно, що на Росії їхні воєнкори, так звані їхні коментатори бойових дій з болем і печаллю коментують цю подію. І от з'явилося дуже багато реакцій в російському сегменті якраз інтернету на цю тему. От пишуть, зокрема, так звані воєнкори, автори каналу «Два майора», про те, що це велика трагедія, і підтверджують якраз знищення десятків російських сержантів, офіцерів і рядового складу. Ще один такий подібний допис, мовляв, списують все це на головотяпство і безвідповідальність російського командування, яке не цінує особового складу і не бере до уваги ризиків, які виникають, власне, в прифронтовій зоні. Вже загалом було верифіковано також навіть російськими ЗМІ 68 загиблих по попередньому такому випадку, який стався поблизу Волновахи у Трудівському. Нагадаю, що цей удар відбувся 20 лютого зранку на Донеччині, і так само згодом в мережах, соцмережах з'явилися і кадри безпосередніх втрат російських під час цього удару, внаслідок цього удару на Донеччині. Там росіян вишукував такий собі генерал Олег Моїсеєв, тобто відбувалося шикування, і в ході цього зібрання окупантів теж прилетіли 3 ракети «Хаймарсу» по полігону на Донеччині. В тому випадку шикувалися військові 36-ї мотострілецької російської бригади, яка базується на Забайкалі. І от уже вдалося встановити імена 68 бійців за даними російського видання «Важної історії». Ну а загалом кажуть, що ще 2 не вдалося ідентифікувати. Принаймні 68 російських окупантів загинули внаслідок позавчорашнього удару 20 лютого якраз по полігону поблизу Волновахи.